Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні, 6 травня, світлий понеділок, Свята Христова Церква вшановує пам'ять святого великомученика Георгія Побідоносця, святої мучениці Олександри, цариці Римської, мученика Анатолія та преподобної Софії. За божественною літургією, в День пам'яті святого великомученика Георгія, читаються такі євангельські слова – «А коли Втішитель прибуде, що Його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить вам про мене. Та свідчте і ви, бо ви від початку зі мною». Отже, ми бачимо в житті святого великомученика Георгія, як він свідчить про правду. Він стає проти зла, він обрав шлях страждань заради любові до Бога. Дуже важливо нам сьогодні, дорогі мої, розрізняти добро і зло, правду від підступу. Час, коли в нашій державі війна особливої ваги, це не буває тоді, коли в нашій державі неспокійно, коли в нашій Україні війна. Як нам важливо сьогодні перед собою поставляти приклад життя святих мучеників. Молімося до святого великомученика Георгія та до інших подвіжників Церкви Христової, які показали нам приклад віри і сповідництва, щоб їхніми молитвами і ми прожили своє життя кожний день з непохитною вірою і надією на Бога, і тоді неодмінно побачимо перемогу духовну і фізичну. Зі святом вас, дорогі мої!